4 крилаті ракети «Калібр» випустила Росія по сирійській Пальмірі. Залп відбувся з фрегата «Адмірал Есен» і субмарини «Краснодар» із акваторії Середземного моря. В російському Міноборони запевняють, що знищили об'єкти Ісламської держави. Важку техніку і загони бойовиків передислоковані з Раки. Чи були серед жертв цивільні, поки що невідомо. За словами росіян, про запуск ракет по ІДІЛ заздалегідь повідомили командування США, Туреччини та Ізраїлю.